Ми зробили пропозицію і пропонуємо цього тижня провести позачергове засідання. Тому що і до 9 грудня, коли спливає рік з минулорічних домовленостей, і взагалі до Різдва, після чого Європа піде на канікули, залишається всього одне чергове засідання. А купа нагальних питань не вирішено. Розмінування, розведення, обмін полоненими, відкриття КПВВ. Ми це все офіційно через посередника ОБСЄ запропонували прискорити і провести цього тижня позачергове засідання. Понесло меня. Вот 9 декабря истекает срок действия плана А, именно разрешение конфликта на Донбассе политико-дипломатическим путем. В этот день истекает срок, который отвел себе президент Зеленский для завершения войны на востоке Украины, чего, очевидно, не случилось. Что дальше? Ви знаєте, дуже гарне питання, але, очевидно, напевно, не мені його варто ставити, а президенту. І, насправді, мені, як і депутатці, як і громадянці, відверто дещо навіть шкода, що він поставив себе в рамки року, тому що всі добре розуміють, що такі речі не вирішуються, а тим паче з Російською Федерацією, в певних часових рамках, в принципі, тим паче з тим, що склалося у нас на Сході за останніх 6-7 років. Це перше. Друге, я би, чесно кажучи, повернулася до комунікації тристоронньої контактної групи і зауважила б, що насправді український план, наприклад, я особисто вперше побачила від представників так званих трьох букв республік, які своїми коментарями подали в соцмережах український план. Коли ж представники ОРДЛО подавали свій план, наші від цього і політики, і представники тристоронньої контактної групи української делегації відхрестилися, сказали, що це ніхто не бере до уваги, нам це не важливо, це взагалі просто папери, і вони нам не потрібні. В той час, коли Кравчук, єдина людина з нашої делегації, прокоментувала, що ми беремо це опрацювання і, безперечно, дамо відгуки і дамо свої коментарі. І вже на останньому засіданні, коли фактично росіяни відмовилися представляти свій план, а очікували саме від них пропозиції, і їхній коментар про те, що план буде надавати лише представники ОРДЛО, бо це внутрішній конфлікт. Мені здається, що тут уже все стало на свої місця, що, в принципі, ми зайшли в глухий кут переговорів і, можливо, подальший якийсь крок вперед-назад, це може бути телефонна розмова чи зустріч четвірки в нормандському форматі для зрушення з мертвої точки. Інакше я майже більш ніж переконана, що ТКГ не зрушить місця за останні тижні після того, коли в Неруба поставили виконання плану ОРДЛО і не беруть до уваги, не враховують українські пропозиції і не шукають компромісів відверто.